Від дров до першого редуктора. Епоха динозаврів ГБО. Хлопці, всім привіт! Сьогодні ми розберемо тему, яка викликає стільки ж суперечок, скільки питання, яке масло лити в двигун. Газобалонне обладнання. Хтось каже, що це смерть для мотора, а хтось проїхав 500 000 кілометрів і рахує зекономлені гроші на нову квартиру. Ми пройдемо шлях від першого до шостого покоління. Погнали! Історія. Ви здивуєтесь, але перший двигун внутрішнього згоряння, який винайшов Етьєн Ленуар ще у 1860 році, працював саме на газі. Тільки тоді це був світильний газ. Бензин прийшов пізніше. Але справжній бум почався під час Другої світової війни, коли нафта була в дефіциті, і автівки їздили буквально на дровах. Але нас цікавить саме пропанове ГБО. ГБО першого покоління – просто як двері. Перше покоління – це механічний олдскул. Тут немає жодної електроніки. Принцип роботи максимально примітивний, газ під тиском виходить з балона, потрапляє в редуктор, де він випаровується, і через простий змішувач всмоктується безпосередньо в карбюратор. Унікальні факти про перше покоління. Регулювання на око. Ви налаштовували подачу газу буквально 2 гвинтами, жадністю і холостим ходом. Запуск у морози. Якщо ви забули прогріти машину на бензині взимку і одразу вімкнули газ, редуктор просто обмерзав, перетворюючись на брилу льоду. Універсальність. Його можна було поставити хоч на «Жигулі», хоч на газонокосарку. Це була епоха, коли водій мав відчувати машину п'ятою точкою. Ніяких лямбда-зондів, тільки ти, викрутка і запах газу в салоні, який вважався нормою. Але техніка не стояла на місці, бо карбюратори почали вимирати. Еволюція електроніки, друге та третє покоління. Карбюратори почали відходити в минуле, поступившись місцем інжекторам. А газівникам довелося терміново вигадувати, як обманути систему, яка тепер сама вирішувала, скільки палива лити. Так з'явилося друге покоління. ГБО другого покоління – золота ера ланосів. Це покоління – такий собі гібрид механіки та примітивної електроніки. Головна відмінність від першого. З'явився електронний перемикач у салоні та електромагнітний клапан на редукторі. Тепер не треба було вручну перекривати краники, натиснув кнопку і вуаля. Легендарний хлопок. Саме на другому поколінні водії дізналися, що таке зворотний постріл. Оскільки газ подавався у впускний колектор, будь-яка несправність свічок або дротів призводила до вибуху газу прямо в повітряному фільтрі. Лайфхак того часу – установка антихлопка, спеціального клапана-перекривача, який вилітав під час вибуху, щоб не розірвало дорогий пластиковий колектор на шматки. ГБО третього покоління – перехідний мутант. Третє покоління – це найбільш рідкісний звір у світі ГБО. Його мало хто бачив живим, бо воно проіснувало недовго. Тут уже з'явився кроковий електродвигун, атенюатор, який регулював подачу газу за сигналами від лямбда-зонда. Унікальні факти про третє покоління. Перші мізки, система намагалася підлаштовуватися під склад вихлопних газів у реальному часі. Повільність. Кроковий моторчик був занадто повільним. Ви тиснете на газ, а система ще думає, скільки палива дати. Це призводило до провалів у розгоні. Тупикова гілка. Виробники швидко зрозуміли, що механічне дозування через одну точку – це шлях у нікуди. Потрібні були форсунки. Цікавий факт для аудиторії. Чи знаєте ви, що саме на другому поколінні народився міф про те, що газ палить клапани? І це була правда. Бо через неправильне налаштування суміші, її збіднення задля економії, температура згоряння злітала до небес. Король ринку та рідка революція, четверте та п'яте покоління. Забудьте про гвинти та хлопки. Ми входимо в еру розподіленого впорскування. Це той момент, коли ГБО перестало бути самопалом і перетворилося на високоточну інженерну систему.
ГБО четвертого покоління – абсолютний хід. Це те, що стоїть у 9 з 10 машин на газу сьогодні. Четверте покоління перевернуло гру. Тепер газ подається не в одну точку, а через окремі форсунки для кожного циліндра. Як це працює? Бензинові мізки машини думають, що вони керують бензиновими форсунками, але газовий комп'ютер перехоплює цей сигнал, перераховує його з урахуванням щільності газу і дає команду газовим форсункам. Все відбувається за мілісекунди. Унікальні факти про четверте покоління. Автоматика. Машина сама заводиться на бензині, прогрівається до 40 градусів і непомітно переходить на газ. Ви навіть не відчуєте моменту перемикання. Діагностика через ноутбук. Тепер майстер не крутить гвинти, а малює графіки та карти впорскування на екрані монітора. Економія без втрат. Якщо систему налаштовано правильно, втрата потужності становить лише 2-3%, що на практиці помітити неможливо. ГБО п'ятого покоління – рідка фаза. А ось тут починається справжня магія. П'яте покоління – це як перехід від дискового телефону до смартфона. Головна фішка – газ більше не треба випаровувати в редукторі. Революційна схема. У балоні стоїть справжній паливний насос, як у бензобаку. Він качає рідкий газ прямо до форсунок. Газ впорскується в циліндр у рідкому стані. Чому це круто? Охолодження. Коли рідкий газ випаровується в циліндрі, він миттєво охолоджує камеру згоряння. Це ідеально для двигуна. Запуск на газу. Машину з п'ятим поколінням можна заводити одразу на газу навіть у лютий мороз. Ніякого бензину взагалі. Потужність. Іноді машина на п'ятому поколінні їде навіть краще, ніж на бензині, через високе октанове число газу, близько 105. Але є нюанс. Це дорого. І головна біда – наш брудний газ швидко вбиває дорогий паливний насос у балоні. Саме тому п'яте покоління в нас приживається важко. Ви знали, що на п'ятому поколінні взагалі немає редуктора та шлангів з антифризом? Під капотом стає набагато вільніше, а система виглядає як заводська. Вершина технологій – ГБО шостого покоління та майбутнє. Ну що, друзі, ми дісталися до вищої ліги. Якщо раніше власники сучасних авто з двигунами TSI, FSI чи GDI з заздрістю дивилися на власників ланосів, то тепер і для них є рішення. Зустрічайте, шосте покоління. ГБО шостого покоління – використання рідного заліза. Це справжній інженерний шедевр. Знаєте, в чому його головна фішка? В цій системі взагалі немає газових форсунок. Взагалі. Як це можливо? Газ у рідкому стані подається безпосередньо через штатні бензинові форсунки двигуна. Спеціальний блок клапанів перемикає паливо, або бензин, або газ іде в паливну рейку високого тиску. Унікальні факти про шосте покоління. Ніякого втручання в залізо, не треба свердлити впускний колектор, не треба тягнути зайві шланги. Двигун працює на газу так само, як на бензині, використовуючи всі заводські датчики та налаштування. Потужність на максимум, оскільки рідкий газ впорскується під величезним тиском безпосередньо в камеру згоряння, КПД двигуна навіть зростає. Машина стає ракетою на чистому паливі. Бензин більше не потрібен, ви можете забути про бензоколонки на місяці. Машина заводиться на газу в будь-яку погоду, бо система завжди тримає газ під тиском у рідкій фазі. Справжня ціна прогресу. Але чому ми не бачимо шосте покоління на кожному кроці? Ціна питання. Комплект такої системи може коштувати як піввживаного автомобіля. Якість палива, рідний ПНВТ, паливний насос високого тиску, вашого авто дуже ніжний. Один заправлений брудний балон газу, і ремонт вийде в копієчку. Підсумки, чи варто воно того? Ми пройшли шлях від дров і механічних редукторів першого покоління до космічних технологій шостого. Головний висновок. ГБО –
це не про бідність, а про раціональність. Сучасні системи дозволяють великим позашляховикам витрачати на паливо стільки ж, скільки витрачає маленька малолітражка. Головне – не економити на обладнанні та майстрах, бо, як кажуть у народі, скупий платить двічі. Фінал. Яке покоління стоїть у вас? Чи, можливо, ви досі вірите в міфи про вибухи та сухий газ? Пишіть у коментарях, подискутуємо. І не забудьте поставити лайк, якщо цей екскурс в історію був вам корисним. До зустрічі на дорогах!